Я не пам'ятаю, розповідав я цю побрахеньку, що не розповідав, але все ж таки, не дивлячись на те, що нема часу, ну дуже хочеться її розповісти. Значить, ну, це з історії сучасної математики. Є така наука, ну, в математиці, галузь, яка називається теорія категорій. Ну, або ще вона там, ой, не пам'ятаю, ну, теорія категорії, там десь з нею пов'язана така наука гомологічна алгебра. Гомологічна алгебра. Так от, значить, ну, мені розповідали це, коли я був ще аспірантом. Прізвище, я, чесно кажучи, вже не пам'ятаю, але це якийсь, це бесіда двох видатних сучасних математиків. Ну, от, можливо, вони жили в 20 столітті, тобто от. І коли зароджувалася ця наука теорія категорії, от там десь поруч з нею гомологічна алгебра. Чесно скажу, не знаю там про яку саме з цих двох, тому що вони дуже пов'язані, я зараз по пам'яті просто не розрізню. От два вчених, значить, ви знаєте, що вчені зустрічаються з якоюсь періодичністю на різних там конференціях, симпозіумах і так далі, обмінюються досвідом. Ну, це всі вчені, і, зокрема, математики також таке роблять. Ну і от людина, яка придумала оцю гомологічну алгебру чи теорію категорій, вона займалася звичайною алгеброю. От коли зустрілися, вона показує. От дивіться, я придумав ось таке поняття. Причому, до чого я все це розповідаю? Це я все розповідаю до цього переходу приєднання змінної. Да? Тобто, дивіться, насправді нічого дивного з одного боку немає. Да? От ви приєднали змінну X, да? І отримали многочлени. Точніше, у вас є многочлени, ви усвідомили, що це ви до кільця приєднали змінну X. Начебто нічого такого немає, але одразу ви побачили, які у вас результати. Да? Що, наприклад, поле комплексних чисел, це ви приєднали до поля дійсних чисел елемент І. Да? Усього на все. Там, наприклад, ви можете розглядати, ну, я просто про ті приклади, що витерли. Там Q від коренів із двох, це ви просто до поля Q приєднали оцей елемент корінь із двох. Тобто, начебто нічого дивовижного немає. Да? Точніше, приєднали. А от коли ви починаєте щось робити конкретне, воно починає бути дивовижне, воно, ну, от, незвичне. От, ви починаєте якось по-іншому дивитися на цей світ, починаєте по-іншому розуміти. Так от, коли людина, яка винайшла цю науку на конференції, вона спілкувалась, каже, дивіться, от я це усвідомив з одного боку, і от я можу робити це, ось я роблю ось так. І я отримую такий результат. Ну, то його опонент каже, так я цей результат можу отримати так само і без цього. Причому ці всі речі, я ж кажу, вони на грані очевидності були. Тобто все можна зробити, було інший спосіб. Він каже, я роблю ці речі також і так. Ну ж, добре, вони поспілкувалися, роз'їхались, через рік зустрілися знову. І коли той, який розробив ці нові методи, він показує, дивись, я роблю, я можу довести ось таку теорему. Ось своїм методом вона доводиться легко і просто, там декілька рядків. Той подивився, почухав потилицю, каже, ти знаєш, а я своїми методами цього зробити не можу. Тобто, знову ж таки, те, що я намагаюся вкласти в ваші світлі голови, як казав великий Платон, ідеї керують світом. Якщо у вас є ідея, це надзвичайно корисна штука. Тобто, насправді, людина, ну, тут збагачується ідеями. Да? І, знову ж таки, здається, я вам це казав на камеру, наказав, ну, скажу ще раз, перефразовуючи Максима Горького, він казав, людина озброєна знаннями непереможна. Да? Так от, його перефразовуючи, людина, яка озброєна ідеєю, вона також не переможна. Тобто це найцінніше, що ми можемо взяти в цьому житті, це ідеї. Ну і навчитися їх відповідно реалізувати.